Повернувшись з роботи, Катерина була неприємно здивована, адже не змогла потрапити до власної квартири. Замки вхідних дверей були заліплені монтажною піною. І це вже вдруге протягом останнього тижня. Батько жінки впевнений, що це витівки його неврівноваженого зятя. Він наркоман, алкоголік, їздить за рулем без прав на євробляхах. І зараз він спрятав машину за углом. Він внизу стоїть, дає показання, він ніякий. По ньому видно, зрачки розширені повністю, убитий насмерть. Ось це воскресіння, бачите, сварочні шви? Ми тільки знімали з петель, тому що він сперва задуває клеєм замки, а потім зверху пеною. А ось і сам герой історії. Від випитого алкоголю чоловік дійсно ледь тримається на ногах. Але все заперечує. Навіщо ви це зробили з дверима? Нічого ніхто не робив. Катерина стверджує, що втомилася від залякувань поки що законного чоловіка. Разом із тим відверто боїться за власне життя та спільної доньки. Виявляється, нещодавно колишній коханий просто у крамниці намагався викрасти дитину, а потім почав надсилати повідомлення з погрозами вбивства. Видрав мене дитину з рук, сів в автомобілі, погрожував ножем, що він її вб'є разом з собою. Була адміністратор за тебе, був охоронець, і коли підійшли і почали розбиратися, він викинув ніж, сховав його просто під сидіння, кинув в мене дитину і швидко поїхав. Після останнього інциденту із заліпленими дверима батьки Катерини тимчасово забрали доньку та онуку до себе. Втім, приїхавши додому, їх теж чекав неприємний сюрприз – монтажна піна в замках. І ми хочемо, щоб його покарали. Він декілька разів телефонував, що забере свою доньку в закритому гробу. За кожним фактом постраждалі написали заяви до поліції. Чоловік 80-го року народження задув монтажною піною вхідні двері до двох квартир на території Покровського та Металургійного району, а саме своїй жінці та її матері, в результаті чого жінки не могли потрапити до власного домоволодіння. Поки що родинний тиран на волі. Сім'я боїться, бо не знає, яким буде його наступний крок у спробах повернути кохану. Чи не перейде чоловік від погроз до реальних дій? Катерина вірить, що правоохоронці, доки триває процес розлучення, захистять її та доньку від нападок неадеквата. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.